є на куточку Городецького, коло будинку профспілок і на Інститутській. Якщо людині погано з серцем, цю людину не можна залишати, їй потрібно взяти під руку, підняти руку і попросити людей зробити коридор і вести її на той бік. Я люблю вас, бо ви мої рідні. Зараз ще одна хвилина. Можна? Не можна. Дякую. Дякуємо, Ольга Богомолець. Шановні друзі, ми казали про те, що в нас дуже багато людей, які приїхали з Криму. І це дуже, дуже відмінно ще від тих часів. Справді, тут ми бачили Сімферополь, Севастополь, Ялту. І зараз ми даємо слово голові Меджлісу кримсько-татарського народу Рефату Чубарову. Вельми шановна громада, дорогі побратими, людина, в якої немає гідності, перетворюється в раба. Народ, який втрачає гідність, уходить в небуття. Я горжуся тим, що кримські татари, українці, зберігаючи свою гідність, пережили всі жахи 20-го століття. Я горжуся тим, що кримські татари, зберігаючи свою гідність, майже через півстоліття повернулися, ще повертаються на свою землю. Я горжуся